маса людей і криків, і тебе тягне за руку, що в мене там знаходиться дитина чи там. Я так собі думав, що це не так пряма шашка, але я коли я побачив метрів від себе тіло під завалом, то... З моменту оповіщення ми навіть не встигли добігти до укриття, як вже до нами прилетів літак із кораблем. Горіння як такого не було. Воно підхватило, кинуло, відкриваю очі, було все кругом чорне. Зразу забув, пригнув там в канал, хлопці підбіли там мене такі, бо я горів. Дуже страшно було, це наймасштабніша пожежа, яку я бачив за 6 років. У мене дружина, двоє діток, я все зроблю для них.